квітковий годинник переодягається вже наступного тижня. Візитівку Кривого Рогу оздоблять квітковим асорті. Сьогодні стартувала підготовка, демонтували прикраси, ілюмінацію та штучну хвою. Зараз виконано монтаж годинникової стрілки, буде виконана її наладка, також після цього буде встановлена хвилинну стрілку та її наладка. Виконана роботи з поточного ремонту стрілок та герба, заміна полікарбонату, ревізію світлодіодів та системи паливу. Протягом тижня планується завершити роботи, а на наступному тижні вже планується змінити оздоблення квіткового годинника на квіткове.